Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Унікальні місця для оздоровлення та отримання максимуму ефекту є у нашій області. Саме про таке місце будемо говорити з гостем, який прийшов до нашої студії. Це Ігор Чабаненко, генеральний директор салонного лиману Дніпровської обласної ради, кандидат медичних наук та доцент. І ми зможемо сьогодні дізнатися, які ж процедури є там, як можна оздоровитися, як можна пролікуватися і що саме можна отримати для себе для того, щоб на увесь рік забезпечити своє життя максимально комфортно. Так, комфортно в плані здоров'я. Лише про це будемо говорити, тож я вам дуже рада, що прийшли ви сьогодні до нашої студії. Пане Ігоре, отож, такі місця є у нашій області, але, як то кажуть, люди більше віддають перевагу чомусь закордонному лікуванню, чи оздоровленню, чи просто десь там all-inclusive, як то кажуть, так? Але ж є такі місця унікальні, і про них треба знати хоча б. І ми можемо сьогодні про це поговорити. Отож, Солоний лиман. Що це за місце, наскільки воно унікальне для України в цілому і для нашої області також? Доброго дня, Юлія. Доброго дня, шановні телеглядачі. Як керівник підприємства хочу одразу підкреслити повну юридичну назву. І установа, якою мені довірено керувати, назва її звучить наступним чином. Комунальне підприємство Дніпропетровський обласний спеціалізований реабілітаційний центр «Солоний лиман» Дніпропетровської обласної ради. Ну, самою назва вже свідчить, що власником лікувальної установи є це спільна власність громад Дніпропетровської області. Тобто власником є Дніпропетровська обласна рада. Солоний лиман – це не санаторій. Я, до речі, ображаюся, коли кажуть, що санаторій, коли мою установу називають санаторій. Чомусь так прийнято називати санаторієм. Це не санаторій, це сучасна лікувальна установа. Достатньо потужна, на 340 ліжок, яка займається медичною реабілітацією. Це вірна назва профілю установи – медична реабілітація пацієнтів з ураженнями опорно-рухового апарату і нервової системи. Це настільки важливо взагалі, так? Для важливо. Області, тим більше область у нас величезна, і туди можуть потрапити люди, але чомусь не так поширено от їхати саме в Солоний лиман. От на ваш погляд, чому? Ну, серед населення, серед людей, можливо, ми мало знаємо. Ну, я зрозумів ваше питання, Юлія. Ну, в принципі, я не зовсім згоден з тим, що мало хто знає. Це достатньо відома установа, але, на жаль, тільки в межах Дніпропетровської області. На жаль. До останнього часу Солоний лиман був обласним закладом, і лікуватися мали право тільки пацієнти з Дніпропетровської області, виключно. Останнім часом все змінилося. Зараз, ви, напевно, знаєте, в країні пройшла реформа охорони здоров'я. І наразі Солоний лиман – це вже не, так би мовити, суто обласний заклад. Він зараз може працювати в межах всієї України, навіть за кордоном. Але навіть на цьому рівні до епідемії ковіду в Солоному лимані лікувалося щорічно 5 тисяч людей з Дніпропетровської області. 5 тисяч людей. Ну, достатньо таки, це достатньо. Це 3,5 тисячі дорослих, так, щорічно. І 1,5 тисячі дітей. Серед дорослих також значна кількість лікувалась учасників АТО. У мене в установі є відділення спеціалізоване для учасників бойових дій. Це переважно це учасники антитерористичної операції. Так, ну, унікальність цього місця є, і розкажіть трошки про неї. Ну, що вам скажу, за 3,5 роки, коли керівництво області довірило мені очолити цю установу, я знаходжусь в захваті. І взагалі в мене… Ми зараз, до речі, можемо бачити цю всю красу. У мене є мрія. Я вважаю, що це взагалі перлина, яка просто лежить долу, і її треба підняти з землі, належним чином оздобити, і вона засяє. Так. Я вважаю, що рівень Солоного лиману, поєднання цілющих властивостей, унікального мікроклімату – це взагалі… Це місце – це державний, це ландшафтний заказник державного значення.
Я вам скажу так, що навіть повітря, цілюще, повітря там як на березі, на узбережжі моря. Угу. Воно насичене соллю. Соль. Там лікує навіть сам клімат. І унікальне загадкове озеро в серці степової України, оточене прісними водоймищами, річками, із містом солі, як у Мертвому морі Ізраїлю. Як так сталося? Взагалі, я вважаю, що просто Солоний лиман для України, ну, принаймні, для Дніпропетровської області, безперечно, це повинен стояти в одному ряду з такими брендовими об'єктами, як, ну, наприклад, Петриківський рілрозпис. І я надіюсь найближчим часом свою мрію здійснити. Так, звичайно, що, пане Ігоре, це так і буде, тому що місць унікальних є багато в Україні, і їх треба розвивати, показувати, нехай люди приїжджають. Популяризувати. Популяризувати, так, щоб їхали, везли себе, так, і своїх рідних туди, де є ближче, так, і ближче, так, і можливості, це ж можна і отримати максимум здоров'я, так, з приводу видів лікування і оздоровлення, ось які можна отримати на сьогодні в Солоному лимані, чи відповідають вони сучасним вимогам? Трошки розкажіть про це, пане Ігорю. Дякую, Юлія, за коректне, абсолютно коректне запитання. Тобто є лікування, є оздоровлення. Ці речі не потрібно змішувати. Стосовно лікування. Лікування в Солоному лимані зараз здійснюється останнім часом за найсучаснішими світовими стандартами. Тобто є таке поняття в сучасній медицині – це профіль медична реабілітація. Медична реабілітація передбачає використання спеціального обладнання. Наприклад, тут зараз це стильовий вертикалізатор. Або отака стіна для розмальовування крейдами. У діточок розвиваються дрібна моторика. Це тренажери, причому тренажери – це лікувальні. Це вправи на похилій площині. На лікувальна фізкультура також так є, так? Це також робота з дітьми спеціальним обладнанням. Це все сертифіковане спеціальне обладнання для розвитку моторики і рухових навичок. Це індивідуальна робота з пацієнтом. Це рухи в уражених суглобах. Це проведення індивідуальної реабілітації з кожним пацієнтом на протязі щонайменше 2-3 годин. Тобто кожному пацієнту повинна школа ерготерапії – це відновлення втрачених навичок, необхідних для повсякденного життя. Це часто у людей після інсульту. Також механотерапія з застосуванням тренажерів і спеціального медичного обладнання. Угу. А з приводу такої сучасного устаткування, яке є на сьогоднішній день, видно, що є методи усі, так, все це все працює. Чи можна відповідає сказати, що це все високий рівень, вимогам? Так? Так, абсолютно. Це зараз відповідає всім світовим стандартам. Угу. А скажіть тоді, пане Ігоре, а чи як можна потрапити? Чи є направлення від лікарів? Взагалі, як відбувається Я ще ж не відповів на ваше запитання, що крім лікування, суто лікування медичної реабілітації, є ще допоміжні методи, які надзвичайно важливі. Це, перш за все, оздоровчий масаж. Тобто масаж є лікувальний, є оздоровчий. Це використання наших природних чинників, таких як мінеральна вода, хлорідна натрієва, яка дуже ефективна. Вона там же є, так? Є видобуток цієї води? Видобуток все це своє. Це сольова кімната була, що актуальна зараз після ураження ковідом. Це той же бювет, хлорідна натрієва вода. Зараз новий метод лікування – це інфрапелотерапія, тобто грязолікування в умовах інфрачервоної сауни. Ну і безпосереднє грязолікування цілющою грязю Солоного лиману. З точки зору сучасної медицини, ці методи, які безперечно ефективні, є допоміжними. Тобто на першому місці стоїть індивідуальна робота з пацієнтом. А такі методи, як грязолікування, бальне лікування, різні методи фізіотерапії, які ви зараз бачите на ілюстраціях, вони надзвичайно важливі, але вони є допоміжними.
Тобто спочатку людина лікується у своєму медичному закладі, так, де там потрібно їй, так, а потім направляється вже за додатковою реабілітацією до салону Голиману, і вона там отримує вже остаточне. Так? Або інваліди, які щорічно проходять цикл реабілітації, що дозволяє... Для підтримки здоров'я. Так, це обов'язково також потрібно людям, які потребують такого лікування. Так. Можливо, є ще і якісь показники, так? Ось ви багато вже назвали, тобто це і після інсультів висла люди можуть приїздити, так? Після травм. Після травм. Це ураження, це таке, як дитячий церебральний параліч. Це такі захворювання нервової системи, ортопедичні захворювання. Остеохондроз – це взагалі зараз діагноз, який має 90% людей після 35 років. Може бути і профілактика, так? Можуть бути профілактичними такі заходи. Ідеалі, ось видно, ми бачимо тут водні процедури. Цього року нам вдалося відремонтувати лікувальний басейн і встановити дві сучасні системи підводного водного хребта. Так, пане Ігорі, а скажіть, будь ласка, ось те все, що вам вдалося зробити, це за який час ви? Ну, за, в принципі, то грязі видобуваються в соляному лимані з 47-го року. З 47-го року. Єдине, що я трошки зробив, що грязі видобуваються зараз хендмейд, і вони більш ефективні. Тобто я почав розробляти інші ділянки. Але, от, наприклад, відновлення бювету, відновлення басейну, встановлення систем підводного витягу хребта, встановлення високовартісного обладнання для пацієнтів, як стольовий вертикалізатор, створення обладнання сольової кімнати – це, в принципі, вже зроблено за моєї каденції. Це от зараз вже за той час, останній період. Коли мені довірено очолити цей. Зрозуміло. Пане Ігорі, а ось більше орієнтація на дитяче оздоровлення і реабілітацію, чи для дорослих все ж? Установа розрахована як на дорослих, так і на дітей. Якщо чітко відповісти на це питання, то у нас 104 дитячих ліжка і 236 ліжок для дорослих. Угу. Так, тобто можуть оздоровитися і мами з дітками, можливо, так. І це теж було би непогано, тому що як для мам, так і для дітей немає зараз, як то кажуть, абсолютно здорових людей. Обов'язково потрібна чи профілактика, якщо, наприклад, людина здорова, так, живучи в місті, наприклад, у великому, люди увесь час потребують обов'язково. Це, от, наприклад, там лікування грязями, так, оздоровлення, чи там водні процедури, чи ну будь-які. Які ось ті стандартні процедури, до яких ми звикли, але чомусь так часто ми їх не можемо приміняти в своєму житті. Але хоча б там раз на рік, так, це було би добре, якби були такі можливості для ось такого оздоровлення і, можливо, комусь потрібно і реабілітацію, і для реабілітації. Це теж. Це дуже потрібно. Це нема питань. І я вам скажу, що основне, підкреслюю, це установа державна. Це не приватна установа. І лікування, принаймні, той базовий комплекс реабілітації за сучасними світовими стандартами в Солоному лимані проводиться безкоштовно для пацієнта. Безкоштовно навіть? За рахунок Національної служби здоров'я України. Це державний бюджет і за рахунок коштів обласного бюджету. Угу. Це безкоштовно. Знаєте, зараз таких місць, мабуть, одиниці залишились в Україні. І треба цінувати, що є щось, що можна отримати ще безкоштовно у нас. А як потрапити до безкоштовно вас? Потрапити, ну, в принципі, не питання. І я звертаюсь як до самих пацієнтів, так і до сімейних лікарів. Це основна категорія лікарів, які зараз мають право направити напряму до нас. Зверніть увагу на офіційний сайт. Адреса там надзвичайно проста – Salt Liman. Salt Liman – одне слово, .com. На цьому сайті він ще в роботі, але все необхідне для сімейного лікаря і для пацієнта там є. Кожен із пацієнтів може, на сайті це передбачено, записатися в електронну чергу. Вона, мабуть, довга, так? Вказати свій не завжди. Ви знаєте, у всякому разі в той же день або наступний день з людиною зв'яжуться. Тільки прохання залишити свій контактний телефон. Зв'яжуться мої фахівці, розкажуть, що треба зробити і як потрапити до нас. Ну, в будь-якому, ну, от на даний момент, протягом 3-4 тижнів я гарантую, що людина буде госпіталізована і пролікована.
Так, зрозуміло, пане Ігоре, але скажіть, будь ласка, от з приводу тих природних чинників, які зараз є, і з урахуванням кліматичних змін, бо зараз дуже спекотно, чи змінюється лиман сам по собі, чи, можливо, він висихає, чи його треба якось, можливо, оберігати? Це окреме питання. Головним лікувальним чинником, який зробив солоний лиман відомим, є грязь лікувальна. Це мулова, материкова мулова сульфідна грязь, аналогами якої в світі є такі грязі, як грязі Мертвого моря, грязі Сакського родовища, грязі курорту Таласо-Трун'ян в Словенії, а також грязі Анапи. В принципі, за своїми показниками, ця грязь є однією з найкращих перелікувань. А можна приїхати до вас набрати грязі, наприклад, додому? Аби можна було возити грязь, вона б, ніхто б не їздив, словно лиман. Вона не втрачає можна, ефект. Вона, ясно. По-перше, по-друге, вона потребує спеціальної підготовки. Вона повинна бути нагріта до певної температури. І тільки фахівці можуть зробити. Так, процедури на місці всі робляться, так? А знаєте, як люди от часто привозять додому грязі і починають щось робити там. Це дуже небезпечні іграшки. Є показання, є протипоказання для лікування. Якщо людина з патологією серцевої системи намажеться грязю, вона може померти. Або ось там добре, що ви сказали. Артеріальним тиском. Зараз дуже багато людей їдуть і на Азовському морі можуть відпочивати, так, і там да, на скажу, Чорному. Це дуже небезпечні ігри. І ось треба справді спочатку пересвідчити, що з вами все буде добре, зрозуміти, що вам потрібна ця процедура. Так, що у вас немає протипоказань. Так, а тим більше, якщо вони намазались, наприклад, а зараз така спека, можуть постояти там і не одразу змити, наприклад. Це ж треба витримати час це і так далі. Це може закінчитися трагічно. Пане Ігорю, я вам дуже вдячна, що ви про все це розповіли, ще раз наголосили на тому, як правильно потрібно слідкувати за своїм здоров'ям. І дуже вдячні за те, що ви ось так опікуєтесь тим природним ресурсом, природним багатством, який є на сьогодні у нас, в нашій області. Дуже сподіваємось, що більше людей зможуть поїхати оздоровитися. І справді, для чого шукати десь щось за кордоном, якщо у нас є ось такі дуже непогані можливості так зробити це у нас в Україні. Тим більше у нашій області. Тому всім хочеться побажати великого здоров'я і вам також триматися так на сьогодні дуже спекотно, але хочеться, щоб все було добре. Всім нам. Дякую. Дякую за запрошення. І ще раз підкреслюю, сайт saltliman, одне слово, крапочка.com. Чекаємо вас. Так, все дуже добре. До побачення. Тоді зустрінемось вже з вами за декілька хвилин. Не перемикайтесь.